Зараз я знаходжусь десь під Самбором. Ні, точніше, в Самбір. Ну, є таке місто Самбір. І от біля Самбу, ну, в самому Самбору є парк Комсомольський. Тут було раніше озеро, але воно зараз дуже сильно заросло. І фактично я зараз тут знаходжусь. Тут крутий скейт-парк. Це фактично така площадка на дереві. Вона ну, висотою метрів 6. 5-6 метрів висотою. Тобто вона така солідна, прикольна. Поруч є річка Дністер, якщо не помиляюсь. І я зараз трохи посиджу, це відео дозніму і піду туди купатися. Зараз час 37 хвилин, 23 число. В принципі, все добре. Сьогодні ввечері повертаюся, роблю. Генплан треба доробити, треба зробити нормальні фундаментні розкладки. І, в принципі, завтра процентовка 60% повинно бути. Так. А так все добре. Все чудово. Шостий сезон «Ходячих мерців». Вже додивляюся. Що ще? Бляха-муха, тут постійно ходять люди. І це не дуже прикольно. Це завжди насторожує. Тому що я сижу, а там хтось ходить. Якісь собаки. А я не знаю, до речі, як мене чути. Може, мене погано чути? Такі справи. Дуже насторожує. От я зараз бачу, що світло то з'являється, то зникає, то тьмяне, тому що отут небо. Якщо його закрити, то я буду світлим. Якщо його відкрити, то я буду темним. Якось воно так працює. Автокоректировка. Там. Ну, а так все добре. От думав за відносність добра, думав про якісь орієнтири. Дивна штука, що коли якась людина тебе дуже довго хвалить, ти якось з нею добре спілкуєшся, а потім це все закінчується сумно. Сумно і якось реально таке відчуття неприємне. Дуже довго, ну, тривалий час переслідує. Тобто ти такий, ну блін, хочу написати, хочу б там подзвонити, поспілкуватися. Але це таке. Насправді треба мати якусь частинку фаталізму, що все закінчилося і все в світі кінечно, це закінчилося, і значить далі треба жити зі спокійною душею. А то я якось інколи розклеююсь. І навіщо про це думати? От згадуються всякі тітянки, обіцянки, всякі прикольчики. А так, не знаю, все це суєта-сует і томління духа. Да. Треба з часом мені опанувати якийсь редактор відео. Для того, щоб я міг вирізати оці всі чмоки, хуйоки, як там Кернес чи Добкін говорив. Все фігня, давай, панове. Да. Нічого, погода бомбезна. Усюди сонце. Ну, тут тіньок. Так що все добре зараз.
А, до речі, розібрав одинокого пастуха. Ну, щось таке. Яким чином я його підібрав? Я просто грав в ре мінорі, трохи там розбирався, намагався щось придумати. І якось так підібрав, ну, на слух, декілька схожих ноток. Тут просто мурашка несла якусь фігню. Я її позбавив від цієї фігні. Ну, ладно, пока.